Щиро скажу, я не знаю, де ви берете в собі стільки сил, стільки наснаги. Певно, вона йде звідси, від самого серця, від кожного українця. І ми всі пишаємося, настільки пишаємося вашим героїзмом, вашою мужністю. Ми переживаємо за кожного з вас, тому що ми зараз маємо бути однією великою сім'єю, яка згуртувалася навколо України. Тому що Україна – це зараз найголовніше. Наша, ціла, незалежна, єдина Україна. Ми дякуємо вам всім. Всім, хто там, в окопах, хто робить свою справу для нас, для справжнього майбутнього. Хлопці, тримайтеся, ми з вами. Хай вас Бог береже. Повертайтеся живими. Пам'ятайте, вас тут чекають і ви нам потрібні. Вітаю вас, любі герої. Я хочу зачитати вірш, тому буду трошки підглядати, але це від щирого серця, повірте. Солдати, брати, дай потисну руку за те, що я сьогодні ще жива. За те, що я розкажу своїм внукам, як ти боровся за мої права. Солдати, друже, я цілую очі за те, що ти сьогодні знову там, серед котлів пекельних злої ночі в протистоянні путінським вітрам. Солдати, воїн, ось мої обійми. За те, що ти голодний і страшний один у полі, зупиняєш війни, самотній, сильний і від болю злий. Герою любий, дай мені ще сили, щоб дочекатись втомленим живим, щоб не лічити вириті могили і бачити тебе крізь лютий дим. Солдати, брати, я весь час з тобою. Ти тільки знай, що сонце не зітреш, бо сонце ти, і я живу тобою. І дочекаюся, коли ти прийдеш. Любі наші захисники, ми любимо вас, віримо в вас і дякуємо, що ціною власних життів ви захищаєте наш спокій тут. Віримо, що все в нас буде добре. Дякую вам витривалості і якомога швидшого повернення додому. Ми вас віримо і чекаємо на вас. Дорогі наші хлопці, захисники, герої, привіт вам від Файного Радіо. Знаєте, якось вчора ввечері задзвонив взагалі мій однокласник, який пішов служити в добровольчий батальйон. Він, правда, вже повернувся. І якось так несподівано запросив мене на своє весілля. Я була дуже якось так заскочена, тому що ми не були дуже таких близьких стосунках, але дуже приємно. І зрозуміло, що я піду на це весілля, я порадію разом із ним. І я знаю, що всі ви там, і всі ви маєте свої мрії, ви маєте своїх сімей, ви маєте дітей, які вас чекають. Так я хочу побажати, щоб ви повернулись скоріше до нас, щоб ваші дружини, кохані, вас зустріли, ваші діти, які вас чекають, ваші батьки, знайомі, рідні. І пам'ятайте, що ви нам дуже всім потрібні, ми вас чекаємо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Героям слава!